Добро дошли до вечірних новостей. Необычно поселення було основано сего года в Европі. Слов'янські люди із многих краев об'єдинилися і створили град Меджуслов'янськ. Град уже има 5 тисяч жителів і активно розширяється. Офіційний язик града єст Меджуслов'янський, который єст разумливий каждому жителю. Меджуслов'янськ єст замислене како туристичне місто, он има многі хотели, кафе, ресторани, м'єста отдыха і веселення, а також некої монументи. Град чекає туристов із всіх слов'янських держав. Містоположення града скоро буде должно появитися на всіх мапах, а поки подробну інформацію можна найти в інтернету на офіційному сайту града.